Земельні, кадрові та майнові питання. Загалом в порядку денному сесії їх понад два десятки. Основне стосувалося безоплатної передачі Запорізької центральної районної лікарні в комунальну власність. На неї претендували три громади – Запорізька, Широківська та Долинська. Після затвердження порядку денного та ухвалення ряду питань, несподівано була оголошена перерва на 10 хвилин. Щоправда, тривала вона більше години. Потім стало відомо, що частина фракції Запорізької райради винесла на розгляд позачергове питання щодо переформатування складу коаліції. Це визвало певні дискусії в залі, однак рішення більшістю голосів було теж прийнято. В результаті змінені склад та голови чотирьох постійних комісій. Переформатація комісії, переформатація коаліції, яка відбулася сьогодні у Запорізькій районній раді, це продовження політичного шантажу, який відбувається у Запорізькій міській раді. Тобто ті ж самі фракції під тими ж самими гаслами, виконуючи вказівки, мабуть, згори, відтворили те, що відбулося. Після узгодження політичних амбіцій депутати повернулися до робочих питань. Відмовившись передавати центральну районну лікарню у власність Запорізької громади, задовольнили клопотання Широківської сільради. За рішення передати медзаклад в Широківську ОТГ проголосували 39 народних обранців. В будь-якому випадку рішення прийнято, так? І якщо спиратися на норму закону, доколі воно не буде оскаржено, воно буде чинне. І взагалі загально обов'язково для виконання на всій території Запорізького району. Приймаючи рішення щодо клопотання для передачі ЦРБ саме Широківській громаді, ми маємо рішення звернення. Сьогодні вони отримали від нас рішення про передачу. Фракція партії Володимира Буряка «Єднання» за проєкт цього рішення не голосувала, оскільки вважає його політичним, незваженим і протизаконним. Бо центральна районна лікарня знаходиться на території міста Запоріжжя. Більш того, вона з початку року фінансується з видатків містян, з бюджету міста Запоріжжя, це приблизно 2 мільйони гривень. І за законом треба цю лікарню було передати до громади міста Запоріжжя. І цей проєкт рішення також виносився на сесію, але з політичних мотивів він був не проголосований. А щодо рішення про передачу Широківській громаді, то це рішення буде оскаржене і в правоохоронних органах, і в суді. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.